Це прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся із нами і довіряєте нам. У студії для вас працює Аліна Блохіна. Я рада представити гостя цієї ефірної години. Це політолог Сергій Таран. Пане Сергію, доброго дня вам. Вітаю вас. Власне, розпочнемо ми з такого. Національне антикорупційне бюро України провело обшуки у Міністерстві юстиції. Це сталося близько 7-ї ранку, заявили у Мін'юсті. Там обшук вважають незаконним і навіть заявили про зникнення документів. Про це заявила перший заступник міністра юстиції Наталія Бернацька. Додала, що цією ситуацією надалі попросять розбиратися Генеральну прокуратуру. У Мін'юсті вважають цей обшук несанкціонованим. Тим часом у НАБУ нещодавно оприлюднили власну позицію. Ось яке повідомлення опублікувала прес-служба НАБУ. Говориться там про те, що детективи НАБУ 8 грудня проводили невідкладні слідчі дії у службовому кабінеті одного з посадовців Міністерства юстиції України. Це було обумовлено оперативною інформацією про ризик знищення документів, які мали бути надані Мін'юстом у рамках розслідування детективами НАБУ кримінального провадження. Власне, свій доступ до зазначених матеріалів детективи НАБУ пояснили, що це було санкціоновано 23 листопада слідчим суддею Солом'янського райсуду. І обшуки проводилися відповідно до цієї ухвали. І, власне, напередодні ввечері, говорять у цьому повідомленні представники НАБУ про те, що детективи отримали інформацію, що частина запитуваних документів має бути знищеною. Тож саме із цим пов'язані такі невідкладні оперативні слідчі дії у приміщенні Міністерства юстиції України. Пане Сергію, але, власне, в контексті того, що відбувається наразі між силовими структурами, між антикорупційними органами, про що може свідчити ось такий візит сьогоднішній НАБУ до Мін'юсту? Загалом загальна ситуація по антикорупційних органах, вона така, яка показує, що конкуренція між ними відбувається. Це, звичайно, добре. Конкуренція між різними антикорупційними структурами і структурами, які покликані боротися з злочинністю, відбувається по всьому світові. І в Штатах відбувається так само конкуренція між різними структурами. Це час від часу ми бачимо по різних фільмах, коли різні структури, ЦРУ чи ФБР, змагаються одне з одним. Але проблема полягає в тому, що в Україні таке змагання відбувається не навколо розкритих справ, не навколо справ, доведених до суду, не навколо повернутих державі грошей, а навколо політики. І так чи інакше у нас правоохоронні органи втягнуті в політику, і це, звичайно, надзвичайно серйозно б'є як по ефективності цих правоохоронних структур, так і загалом підриває імідж України у світі. Тому найкращий вихід з цієї ситуації – те, щоб ми всі вимагали від правоохоронних структур конкретних результатів по кількості розкритих справ, по кількості посаджених злочинців і вироків судів, по кількості повернутих грошей державі. Якщо ми до них застосовуватимемо тільки ці критерії і не будемо зважати на якісь голосні заяви, на публічні заяви, на взаємне поборювання, а вимагатимемо від них саме цих чітких критеріїв, то тоді з'явиться шанс вийти з абсолютного цього глухого кута, в який потрапили правоохоронні структури України. Тут питання тільки у конкуренції, у певній, скажімо так, боротьбі за розслідування, чи тут так само ці причини того, що відбувається між силовими антикорупційними структурами, лежать в ще якісь площині, там, політичні, можливо? Я, власне, це кажу. Так чи інакше, правоохоронні структури втягнуті в політику. І всі, наголошую, всі люди, які очолюють правоохоронні структури, або були політиками, або бачать себе політиками. І, відповідно, ставлять перед собою задачу робити політичні заяви, набивати собі політичні очки, а вже як там просуваються справи з конкретними доведеними до кінця справами судді, це вже другорядне питання, на жаль. Тому мені здається, що вплив політиків, безперечно, дуже серйозний на ці структури, на всі. І дуже важливо, щоб вони вийшли з цієї політики і давали конкретні результати. З іншого боку, знаєте, у нас люди, на превеликий жаль, дуже часто звертають увагу саме на голосні заяви, на гарно зроблені піар-акції, але не завжди на суть справи. І тому у нас дуже багато, не тільки правоохоронних структур, а взагалі політики люблять говорити гучні заяви, а що вже буде далі, нікого не цікавить. От таку саму модель повторюють дуже багато правоохоронних структур. Тому надзвичайно важливо вимагати від них конкретного результату. Дуже холодно, це, можливо, не так буде цікаво, як очікувати від них шоу, але все одно треба очікувати від них дуже конкретного результату, справи доведені до суду, вироки в суді і повернуті гроші – це єдині критерії, які ми можемо очікувати від цих правоохоронних структур. Конкретних результатів від наших антикорупційних органів чекає і, власне, глава держави. Ефективність роботи антикорупційних органів має бути не у кількості прес-конференцій, а у кількості запроторених за грати корупціонерів, заявив президент України Петро Порошенко. Давайте послухаємо.
Я вважаю, що ефективність роботи антикорупційних органів всіх має бути не в кількості прес-конференцій, а в кількості корупціонерів, які будуть запроторені за грати. І я не виключаю навіть певного змагання, в хорошому сенсі цього слова, хто більше, ефективніше продемонструє притягненням до відповідальності корупціонерів. Єдине, що хотів би нагадати, що від парасольки від антикорупційних органів немає ніхто. І міністри, і народні депутати, в тому числі від коаліції, і губернатори, і всі на сьогоднішній день є серед тих, кого затримує правоохоронна система, включно з НАБУ. Але дивіться, все ж таки, знаєте, напередодні говорили багато про те, що попередньої ночі створювався ще законопроект БПП та Народним фронтом для того, щоб депутати отримали можливість звільняти очільників антикорупційних структур. Ну, говорилося, що цей законопроект був, скажімо так, заточений під Артема Ситника. Він у парламенті не постав, згодом якби ця тема трошки зам'ялася в контексті того, що вчора знімали з посади голови антикорупційного комітету Єгора Соболєва, голосували бюджет, але все ж таки цей законопроект, скажімо так, принесли Артур Герасимов і Максим Бурбак. Пан Герасимов є головою фракції БПП. Президент говорить про те, що ми маємо тут боротися за результат, але все ж таки бачимо, що його фракція хоче якихось, можливо, більш радикальних змін. Чому? Не було однозначної позиції ні в БПП, ні в Народного фронту, тому що якби вона була, то цей законопроект був би винесений на голосування. Більше того, окремі депутати, які входять в політичні сили, які нібито є ініціатором цього законопроекту, заявили про те, що вони не згодні з цим законопроектом. Тому очевидно, що були дискусії, які реалізовані були в конкретно написаний законопроект. Але оскільки дискусії не прийшли до конкретних відповідей на гострі питання, то, звичайно, і законопроект навіть не потрапив на розгляд. Тому я вважаю, що принаймні на сьогодні це можна вважати такою частиною гострої дискусії щодо долі нових правоохоронних антикорупційних органів. Чому занепокоєння викликається у депутатів? Я думаю, тому що зараз дуже, навіть не те, що назріло, а перезріло питання обрання незалежного аудитора НАБУ. Тому що так сталося, що у нас фактично 1,5 роки, навіть вже більше, НАБУ діє без жодного контролю. От жодного контролю не існує. От що, хто може оцінити діяльність НАБУ в Україні, не зрозуміло. При всіх тих очікувань, яких ми маємо, і при всіх тих постійних заявах, що НАБУ постійно порушує процесуальний кодекс. Тому важливо, щоб був обраний у нас незалежний аудитор НАБУ. Його немає. І тому очевидно, що деякі депутати пропонують вирішити це іншим чином. Ну, якщо, наприклад, не можна обрати аудитора з тих чи інших причин, то давайте запропонуємо закон, який би дав можливість парламенту контролювати діяльність правоохоронних структур, що, в принципі, парламент може зробити, але важливо, щоб це не перевищувало той контроль, який би дав підстави говорити, що взагалі парламент контролює діяльність НАБУ. Тому, очевидно, дискусії щодо того, що у нас повинен здійснюватись хоч якийсь контроль над діяльністю одної структури, яка покликана займатися корупцією, от ця вся дискусія призвела до появи цього законопроекту, навіть який не з'явився у сесійній залі. Але очевидно, що треба робити висновки, треба якомога швидше обирати незалежного аудитора НАБУ, робити ті всі процедури, які передбачені законом, і знімати це питання. Тепер хочу поговорити про те, що все ж таки з'явилося вчора під куполом, хоч уже і ближче до ночі. Хоч і не в звичні останні години перед Новим роком, останні години і дні перед Новим роком, але все одно проти ночі депутати напередодні ухвалили державний кошторис на 2018 рік. Перед цим зміни до бюджетного і податкового кодексу ухвалювалися безпосередньо перед розглядом самого проекту бюджету. Ну, власне, за 40 хвилин до півночі голосами 273 народних обранців державний бюджет на 2018 був проголосований. Вони підтримали цей державний кошторис. Власне, давайте побачимо, як це було. Про державний бюджет України на 2018 рік номер 700 для прийняття в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати. Голосуємо, колеги. Ми приймаємо бюджет. Прошу загальної підтримки. 273 за. Бюджет прийнято.
Ми з вами повернемося до обговорення цієї теми голосування державного бюджету, яке відбулося напередодні. Зараз можемо почути Віктора Кривенка, народного депутата України від фракції Народний фронт. Пане Вікторе, доброго дня, чи чуєте нас? Доброго дня. Власне, після голосування бюджету депутати вирішили сьогодні не працювати. Ви потім будете відпрацьовувати цей день? Ну, я за це рішення не голосував і вважаю його повністю неправильним. Нічого такого, що ми закінчили об 11 і ще спокійно треба було працювати сьогодні. І взагалі я неодноразово говорив, що треба було голосувати бюджет через тиждень. Тому що я дуже боюся, що через тиждень не буде кворуму, і це буде ще одна ганебна картинка. Тому наша позиція ось така. Скажіть, будь ласка, після того, як проголосували напередодні державний кошторис, депутати говорили про те, що вони фактично отримали документи, скажімо, з-під ксероксу, що навіть не бачили те, за що вони голосують. Чи голосували ви? І якщо голосували, то чи бачили ви, чи знайомилися ви ґрунтовно з тим, за що голосували? Безумовно, я є заступником бюджетного комітету, і ми попередню ніч до 4 ранку працювали. І всі депутати, хто цікавився, а їх було багато, хто приходив, і Ірина Сисоєнко з «Самопомочі», і Оксана Продан з інших комітетів. Дуже багато було депутатів, які працювали над тими питаннями, які їх хвилюють. Я дуже радий, що там мої поправки враховані, і 15 мільйонів на підтримку української пісні, і 5 мільйонів на пласт, як і в цьому році було перший раз в житті. Ми ці кошти заклали, так і на наступний. 2 мільйони на підтримку народного ансамблю вірського і хореографічної спілки нашої. Багато ініціатив по космічній галузі, тому що в цьому році взагалі був нуль на космічну програму. Зараз багато враховано і на технічне забезпечення нашої супутникової інфраструктури, і приймальної. Тому ті, хто цікавився депутатів, і спокійно мали всі можливості, і цей бюджет 3 місяці розглядався, і, скажімо так, фінальні правки, вони не є такими значними, принаймні тим, що він подавався. Але все одно вважаю, що треба було спокійно почекати ще 10 днів, дати і громадськості, експертам. І цей бюджетний процес набагато прозоріший і чесніший, на мою думку, ніж ті, що були попередні роки, але можна було зробити ще краще. Пане Вікторе, все ж таки хотілося б дізнатися, яка закладена мінімальна зарплатня у 2018 році, тому що президент говорив про те, що хочуть підняти мінімалку до 400, а що закладено в державному бюджеті, скажіть, будь ласка? З другого кварталу, по-моєму, 4200. На це кошти є у бюджеті Так, країни? Кошти є. Тут питання, де треба говорити, і ми говорили про це з прем'єр-міністром, що не треба драконовськи до бізнесу підходити. Одна річ там, де ми в бюджетній сфері, ці кошти є, і тут теж серйозна проблема, бо є така, знаєте, певна зрівнялівка, коли підтягують нижній поріг і не зберігають між висококваліфікованими і низькокваліфікованими працівниками. Ми бачимо, що вчитель вищої категорії може отримувати набагато більше, ніж технічного працівника. А в бізнесі треба підходити все ж таки м'якше, і не треба цих драконівських штрафів, тому що багато де в районах фізично підприємці не витягують такі обсяги і вимушені йти на різні хитрощі і знаходяться під тиском контролюючих органів. І все одно ці штрафи в бюджет не принесуть, а просто прийдуть, зафіксують і потім будуть шантажувати хабарі на вимагати. Тому тут треба підходити м'якше. Дякую дуже, пане Вікторе, що ви знайшли час і долучилися до нашого прямого ефіру. Віктор Кривенко, народний депутат України, фракція «Блоку Петра Порошенка», був з нами на прямому телефонному зв'язку. Повертаючись до обговорення у студії, пане Сергію, я хочу вас запитати, знаєте, ми мали завжди таку тенденцію голосування під ранок останніми роками державного бюджету. І багато хто говорить, що саме під ранок, тому що до останнього часу йшли торги. То тут як, вторгувати певні свої інтереси депутати змогли швидше, якщо проголосували о 23 годині 24 хвилині. Ну і найсумніше те, що попередні роки дуже часто ці торги відбувались поза стінами парламенту. І оце погано. А насправді це добре, що існує дискусія щодо бюджету. Я вважаю, що великий позитив саме цьогорічного бюджету, що принаймні ця дискусія щодо бюджету почалася не під Новий рік.
Хоча теоретично, якби у нас було все добре в країні і не було б оцих от постійних політичних скандалів і акцій, оцей би документ, який називається бюджет України, мав би обговорюватись впродовж усієї осені, тому що це самий головний бюджет, самий головний документ, за яким має голосувати парламент будь-якої країни. Це бюджетне голосування. Тому якби ми були в нормальних умовах, то обговорення бюджету почалось би ще у вересні, і всю осінь політичну депутати б обговорювали, що, куди, як і звідки брати. Цього ще не відбулося, але добре, що це не відбулося під Новий рік. Тому, в принципі, це є позитив. Позитив є також те, що в бюджеті закладені кошти на розвиток, на капітальні інвестиції. Також дуже добре, що в бюджеті є пріоритетом оборонна сфера, що зараз для України дуже важливо. Я вважаю, що це великі плюси. Є мінуси. Мінуси полягають в тому, що дискусії якісної самого бюджету, незважаючи на те, що нібито був час і не відбулося. От знаєте, що було б непогано? Якби депутати не просто говорили тому дати, тому дати, тому дати, а детально обговорювали, звідки взяти, як наповнити. От за кордоном якраз це обговорюють в першу чергу, яким чином наповнювати бюджет, які механізми мають бути закладені для того, щоб бюджет заповнювався. І тут вже виникають, як правило, на Заході дискусії, чи це там робити за рахунок високих податків, чи це робити за рахунок, там, наприклад, в'їзних мит для товарів, чи це якісь інші механізми існують. Там от і є, власне, дискусія, як формувати бюджет. У нас такої дискусії немає. Максимально до якої дискусії ми дійшли, це те, що різні депутати просто кажуть, як треба витратити бюджет, на які групи. Ну, це як? Це невеличкий крок вперед, порівняно з тим, що було попередні роки, але це ще не та дискусія, яку ми могли б очікувати від ухвалення бюджету. Але з іншого боку, бюджет проголосований, і це означає, що, наприклад, в парламенті існує стабільна більшість. Це означає, що всі розмови, а ви пам'ятаєте, були такі розмови, що восени буде обов'язково парламентська криза, дочасні вибори. Ну, якщо не на осінь, то точно на весну. От швидше за все цього не буде, тому що ми бачимо, що депутати стабільно голосують достатньо великою кількістю голосів за ухвалення основного документу парламенту бюджету. Це означає, що в принципі парламентської кризи ніякої не буде. Тому от це голосування свої плюси і свої мінуси, але нам дуже важливо тепер зрозуміти, що якість цього документу ще буде випробовуватись часом. Ну це ми побачимо, звичайно, вже наступного року. Чому тоді всі так радіють, знаєте, від того, що ми такі молодці, проголосували 7 грудня, а не там, умовно кажучи, 31-го. Перше, це ж ви розумієте, що це вперше Це нормальна відбулося. робота парламенту, якщо ми радіємо з того, що ми фактично вчасно ухвалили бюджет? Слухайте, це не найцікавіший критерій оцінки діяльності депутатів. У нашому парламенті ми оцінюємо депутатів, увага, за тим, чи вони ходять на роботу і особисто голосують. Ви можете собі уявити, щоб це було критерієм оцінки діяльності депутатів в Європейському парламенті? Сам факт появи на роботі, чи просто, що люди самі голосують? Ну, уявіть собі, що в цій редакції критерією оцінки робітника є те, що він з'явився на роботу. Це ж ще ж не факт гарної роботи. Тому в нашому парламенті далеко не найкращі критерії оцінки діяльності депутатів. Ми ще рухаємося в тому напрямку. І, звичайно, боротьба за ефективну роботу парламенту – це має стати величезним викликом не лише для депутатів, а для всього суспільства, які мають вимагати цього від депутатів. Повернемося до нашої розмови. Зараз на прямому зв'язку разом із нами Альона Шкрум, народний депутат України від фракції «Батьківщина». Пані Альоно, доброго дня. Чи чуєте нас? Доброго дня. Так, чую. Так, «Батьківщина» не голосувала. Чому? За державний бюджет. Перше, тому що ми є єдиною, мабуть, справжньою опозицією. Ми не голосуємо за державний бюджет уже 3-й рік поспіль. А тоді, як, наприклад, пан Ляшко і радикали, які вважаються опозицією, голосують за державний бюджет, отримують по 600 мільйонів на пожежні машини, отримують інші преференції. Ну, насправді, от саме голосування за бюджет розділяє опозицію реально в країні, да? І коаліцію, яка, в принципі, підголосовує, не підголосовує періодично там «Воля народу», «Відродження», пан Ляшко, інколи «Опоблок» голосують за бюджетні зміни. Тому от, в принципі, такий розділ є. Ну, а друга причина, вона більш, мабуть, суттєва з моєї точки зору, тому що ми категорично не погоджуємося з тим бюджетом, який зараз виділений, і з тим стратегічним напрямком бюджетної політики. Ми не бачимо там точок зростання, ми бачимо роздутий абсолютно бюджет, коли уряд буквально за тиждень додав додатково 40 мільярдів, але витратив
витратив їх не на соціальні якісь речі, а витрачає їх там фактично на, на жаль, на поліцейську державу, на збільшення зарплат прокурорів, на збільшення кількості прокурорів і не надає бюджет до місцевого самоврядування. Я, як людина, яка займається в комітеті саме розвитком місцевого самоврядування і державної служби, категорично не задоволена саме тим, як зараз руйнується децентралізація. Тому що гроші не надійшли в повному обсязі в регіони, а повноваження фінансувати передані. І це означає, що це знову вигідно лише для президента, на жаль, і для його голів місцевих державних адміністрацій. Ви пам'ятаєте, рік, буквально місяць назад їх вивели з державної служби, з закону про державну службу, і буде знову призначення в ручному режимі пана президента. От до них треба буде ходити з протягнутою рукою і просити буквально на кожне селище, місто, на кожну область якісь гроші, тому що фінансування немає, а обов'язки фінансувати є. І тут ми комітетом державного будівництва і самоврядування надіслали свої пропозиції, погодили з усіма фракціями, представниками комітету, погодили з асоціацією міст. На жаль, наші пропозиції були задоволені там буквально наполовину, тобто половину грошей все-таки не передали для фінансування місцевих бюджетів. Але попри те, що от ви говорите, що вас не влаштувало вашу фракцію і вас як представника у державному бюджеті на 2018 рік, напередодні так само депутати голосували за ще одне рішення і підняли собі зарплати. Як вам ось таке рішення парламенту, яке напередодні було ухвалене? Ні, насправді я можу вам сказати відверто, я за це рішення голосувала, хоча моя фракція за це рішення не голосувала. Но у нас фракція демократична, і фракція знає мою думку з приводу того, що депутати мають отримувати заробітну плату достойну, але тільки ті, хто ходять, працюють і відвідують засідання. Я подала законопроект, в тому числі з моїм колегою Олексієм Мушаком, більше року назад, про те, що ті депутати, які більше 2 разів на місяць пропускають засідання, не отримують заробітну плату взагалі за цей місяць. Це нормальна історія з державним службовцем. Якщо державний службовець 2 дні не прийшов на роботу за місяць, його можна звільнити. Це нормальна історія для бізнесу. 2 дні неприбуття на роботу – це підстава для звільнення в будь-якому бізнес-середовищі. Тому я вважаю, що коли у нас приблизно 150 депутатів не ходять на роботу кожен день, 150, колеги, то вони взагалі не мусять отримувати за цей місяць заробітну плату, і це має бути підстава, в тому числі для відозву народного депутата. Але ті, хто ходить і працюють, а таких у нас меншість, абсолютна меншість переважна, вони мають отримати нормальну заробітну плату, щоб вони були незалежними і не залежали від конкретних олігархічних груп, і їм не доплачували ці олігархічні групи. А ми бачимо по пану Розенблату, що у нас там, слухайте, ми зарплату платимо там 12 тисяч гривень, а раніше було 4 тисячі гривень депутату за часів Яценюка. А при цьому пан Розенблат за один день домовляється про 200 тисяч доларів хабаря. Ну так давайте ми будемо змінювати взагалі роботу парламенту, робити нормальну заробітну плату, але точно не для всіх, а для тих, хто працює. Це моя особиста позиція. Фракція це рішення не підтримувала, тому що фракція вважає, що зараз соціальні питання є найважливішими. І тут я їх теж розумію. От якраз щодо соціального питання, заплановано, що у 2018-му, згідно з держбюджетом, до кінця 2018-го мінімальна зарплатня зросте. От нам сказали про 4200, представник БПП пан Кривенко. Президент говорив про 400. Таку цифру назвав він мінімалку на 2018 рік. Яка позиція фракції по підвищенню мінімальної зарплатні? Наша позиція щодо того, що взагалі неправильно сформований державний бюджет. Якщо ви запитаєте пана Гройсмана, які пріоритети в цьому державному бюджеті, і подивитися, на що збільшені кошти. Ті кошти збільшені там на 200% на фінансування Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ, щоб Народний фронт проголосував, конкретних там Національної гвардії. Армія насправді недофінансована, на армію кошти збільшені, але армія просила набагато більше коштів, ніж їх зараз профінансували. Хоча ми в воюючій державі мали фінансувати армію на 100%, а не там на 60 чи на 70, як вона зараз профінансована. НКРЕКП абсолютно незрозумілий зараз неконституційний орган, де навіть по конкурсу немає зараз вибраних людей, і президент буде їх дообирати самостійно. Тарифи, які ми платимо за Роттердам Плюс, ніхто не може пояснити, чому ми платимо за Роттердам Плюс, якщо це мають бути тарифи фактично з донецького вугілля пана Ахметова. Ніхто не дав на це відповіді, але фінансується додатково на 280% НКРЕКП. І таких речей дуже багато. Ну і тут я категорично не погоджуюсь з цими речами. Я вважаю, що має бути 3-4 пріоритети. Один з них обов'язково має бути соціальний, тому що якщо ми не будемо підвищувати заробітну плату і не будемо підвищувати пенсії, економіка не запрацює. Тобто у нас мають бути у людей гроші, щоб вони за ці гроші купляли українські продукти, купляли українські там харчі, купляли українські меблі і стимулювали українське виробництво. Інакше, якщо люди бідні, немає грошей, економіка падає. Фактично у нас 3% зростання ВВП при інфляції 7% – це і є падіння економіки, на
мою думку. Пані Ірина, ми Україна так почули. ніколи не виживе, тому що всі країни біля нас, вони ростуть набагато швидше, в тому числі Росія. Я мовчу про Польщу або Білорусь, або Литву і Латвію. Пані Ірина, ми Тому почули наші вашу пріоритети будуть: позицію. перший соціальний пріоритет, другий пріоритет. Я особисто вважаю, що треба розвивати малий середній бізнес і фінансування кидати на малий середній бізнес, на дешеві кредити довготермінові для малого середнього бізнесу. А що зробила вчора Рада? Рада вчора знову віддала 1 мільярд 200 гривень і 1 мільярд для двох бізнесменів в країні. Для нашої Ряби, це пан Косюк, і для пана Бахматюка на його яйця. Пані Альона. Замість того, щоб віддати це всім. Пані Альона, ми почули вашу позицію, почули позицію фракції «Батьківщина». Дуже дякуємо вам за те, що ви знайшли час і долучилися до нашого прямого ефіру. Альона Шкрум, народний депутат України від фракції «Батьківщина», була з нами на прямому зв'язку телефоном. Пане Сергію, ну якщо маєте коментар, прошу. Знаєте, це дуже сумно, тому що дуже часто депутати посилаються на закордонний досвід і роблять абсолютно протилежні речі при цьому. От наші сусіди в Східній Європі так само свого часу в 90-х роках проводили реформи. Вони проводили реформи дуже складні. В деяких країнах ці реформи називали шоковою терапією, наприклад, в Польщі. І при цьому пріоритет в бюджеті завжди спочатку перші роки надавався розвитку економіки, не соціальні витрати йшли пріоритетом. Чому? Тому що перед тим, як витратити, треба заробити. І так само зробився пріоритет на тих показниках, які б давали можливість розвиватися економіці. Хоча, звичайно, люди дуже часто в такі часи переживають за соціальні стандарти. І коли, наприклад, в Польщі за часів Бальцеровича проводились реформи, шокова терапія, Бальцеровича поляки ненавиділи, тому що вони дуже серйозно соціально потерпали. Але зараз вони пишаються своїми реформами і кажуть, який був Бальцерович молодець і професіонал. Чому? Тому що спочатку запрацювала економіка, а потім у Польщі це було при шоковій терапії і через 4-5 років. У деяких країнах, наприклад, Болгарії, Румунії, через 10 років, ну, в середньому в 7 років. От після того, як економіка запрацювала, держави почали підвищувати соціальні стандарти. І це, ну, не просто, це здоровий глузд. У нас же депутати не Гаррі Поттери. Вони нормальні люди, у них з логікою все нормально. Вони повинні розуміти, що перед тим, як закласти дуже високі соціальні показники, потрібно розуміти, звідки вони візьмуться. Тому я вважаю, що цей бюджет в соціальних витратах відображає нинішній стан економіки. Там уже закладені підвищені соціальні стандарти в порівняно з тим, що були. Але вони не можуть бути надто великими, тому що не звідки буде брати. Ми знаємо дуже багато прикладів країн, які робили акцент на соціальних стандартах і не дбали про розвиток економіки. Наприклад, Греція, яка постійна країна-банкрот. От ми собі не можемо дозволити гратися в подібні речі, хоча б ще й тому, що ми ведемо війну. І у нас ще колосальні витрати йде на армію і на безпеку. І в тому числі на національну поліцію, тому що у нас терористичні акти відбуваються в тому числі в центрі Києва. Тому про це треба дбати. І я думаю, що зараз для депутатів дуже важливо відповідально ставитись до своїх слів і розуміти, що потрібно говорити про механізми наповнення бюджету спочатку, а потім уже про те, кому як дати, як витратити. Важливо також розуміти справжні пріоритети для країни, а це розвиток економіки і безпека. І треба знайти правильні слова, пояснити це громадянам, тому що громадяни, звичайно, коли бачать це, їм, звичайно, хочеться високих соціальних стандартів. Я їх розумію, це логічно, але це можна зробити лише тоді, коли країна почне більше заробляти. І навколо цього мала би відбутися дискусія в Верховній Раді, але, на жаль, якісної дискусії так і не відбулося. От ще хочу торкнутися одного голосування, яке було напередодні щодо податкового кодексу, тому що так само Верховна Рада напередодні голосувала за зміни до податкового кодексу. Акциз на тютюн збільшується на 29,7%, а у наступні роки на 20%, поки не досягне європейської норми 90 євро за 1000 штук. Нині акциз на тютюн в Україні становить близько 20 євро за 1000 штук. Тобто план на 70 євро з певною перспективою, там, на певну кількість років підняти ці акцизи. Таке рішення, чим воно, розуміємо, до прикладу, там, чим воно обґрунтовується, так, і які воно матиме надалі наслідки. Оце прикладок того, звідки брати кошти. Оце добре, принаймні, це якесь пояснення, як наповнювати бюджет. І ми знаємо, що у нас ціни на алкоголь і на тютюнові вироби значно нижче європейських. В побуті ми це знаємо хоча б на прикладі того, що дуже часто наші, ну, такі напівтуристи, напівбізнесмени намагаються чи то легально, чи то контрабандою провозити цигарки в Європу. Це чому? Тому що ціна різна на цигарки в Україні, яка значно нижча від тих цін, які існують в Європі. Ну,
була би це невелика біда, якби не одна деталь. Нам треба шукати джерела наповнення бюджету. У нас є пріоритети розвиток безпеки, економіки, і все-таки треба шукати витрати на соціальні стандарти, але адекватно зростанню економіки. І одне з джерел наповнення бюджету в будь-якій країні – це акцизи на такі товари, як, наприклад, тютюнові вироби чи алкоголь. І це не ті товари, які є товарами першої необхідності. Тобто теоретично людина може без них обійтись. Тому, в принципі, таке підвищення акцизів – це є добре. Наприклад, в бюджеті, от у тих поправках, яких ви цитували, є і цікаві речі. Наприклад, зняти ПДВ, в'їзні мита на електромобілі. Це чудово. Це означає те, що наші вулиці будуть чистіші. Це означає те, що ми будемо йти в ногу з часом і матимемо нарешті нові технології, зокрема в автомобільному транспорті. Це є позитив, безперечно. Тому потрібно розуміти, що приносить громадянам, що приносить суспільству більше вигоди, коли суспільство стає здоровішим. От мені здається, що суспільство стає здоровішим, коли воно менше палить, менше п'є, але більше використовує електричний транспорт. І от я думаю, що, зокрема, цими мотивами керувались депутати, коли голосували за поправку до Податкового кодексу. Ви сказали, що дійсно, що за прикладом тих самих європейських держав Україна так само має піклуватися про свою економіку, і так само про це має бути її, скажімо так, державний бюджет. Але все ж таки наші представники Кабінету міністрів роблять акцент і на соціальній політиці. 400 чи 4200 таку суму мінімальної зарплати депутати будуть розглядати після першого кварталу наступного року. Норму про це було закладено у бюджеті на наступний рік. Зараз можемо почути коментар прем'єр-міністра Володимира Гройсмана щодо цього. В проєкті бюджету є передбачена норма про коригування мінімальної заробітної плати в залежності від національної економіки. Я надіюсь на те, що мінімальна заробітна плата буде збільшена. Вже за результатами роботи першого кварталу або другого кварталу національної економіки. І ми можемо вийти на цифру, яку оголошував президент, 400-4200. Дивіться, я хочу, знаєте, піти двома шляхами, про два аспекти вас запитати. Перше, це дійсно соціальне, тобто 4200 чи 4100 – це звичайно підвищення в порівнянні з 3200. Це, якщо брати ту суму, яку назвав президент, це 900 гривень. Рішення це, як гадаєте, українське суспільство вітатиме чи ні? Тому що В часи змін і в часи реформ, і не тільки в Україні, громадяни дуже рідко задоволені соціальними стандартами. Це тенденція для усього світу, і чому дуже часто говорять про небезпеку відкату від реформ, тому що під тиском цього невдоволення до влади приходять популісти, згортають реформи, і все відбувається знову. І такі історії ви бачили в багатьох країнах. Тому громадяни рідко, звичайно, задоволені соціальними стандартами. І, навіть в розвинених країнах європейських навряд чи ви знайдете багато людей, які будуть казати, нас все влаштовує, нас мінімальна зарплата влаштовує. Це постійний процес. Інша річ, що для України зараз дуже важливо дати людям надію, що реформи, які відбуваються, призведуть до позитивного результату. І тому для уряду критично важливо вишукувати такі історії успіху. Наприклад, почалось будівництво, масове будівництво доріг, які ніколи не будувалися в Україні. Почалось, нехай невелике, але підвищення мінімальної зарплати. Зараз починає підвищувати зарплати для вчителів. Після медичної реформи, яка я дуже сподіваюся, що вона запрацює, дуже серйозно зросте зарплата лікарів. І от коли з'являються такі точкові успішні речі, то тоді у людей з'являється терпіння, і вони тоді починають вірити, що справді через рік, через два у нас буде так, як в Польщі, чи хоча б так, як в сусідніх країнах, де відбулись недавно реформи. Тому я думаю, що такі речі, вони важливі. Важлива така комунікація, але от з чим я категорично не погоджуюсь, що зразу, та ще в умовах війни, коли чверть економіки 3 роки назад просто зникло, в цих умовах можна одразу підвищувати соціальні стандарти і не дбати про розвиток економіки. Дивіться, а якщо торкнутися перед другого аспекту, про який я хотіла запитати, спершу президент говорить про ми піднімемо мінімалку до 400, тепер Володимир Гройсман говорить, ми піднімемо мінімалку до 4200. Ось такі їхні заяви, на якусь їхню, певно, знаєте, репутацію, на їхній політичний образ якимось чином вплинуть? Безперечно. У нас є великі очікування від громадян, що будуть підвищувати соціальні стандарти. Ми про це говоримо. І я думаю, що я не вважаю, що це погано, це просто от так воно відбувається. І, звичайно, для громадян будь-які слова щодо
підвищення соціальних стандартів, з чиїх би вуст вони не звучали, сприймаються позитивно. Ну, у нас оця ніша електоральна, для якої найважливіші зарплати і тарифи, найбільша в Україні. Тому там так багато товчеться різних політиків. І, звичайно, в тому числі політики, які обіймають владні структури, важливо апелювати до цієї групи електоральної, яка очікує гарних соціальних стандартів. Тому це є нормально, дуже важливо, щоб просто це все-таки було в контексті того, звідки брати, а не лише як витрачати. Тому що без цього ми нормальної дискусії не матимемо щодо підвищення соціальних стандартів. Ну і знаєте, що дуже важливо, от у нас з наступного року буде продовжуватись процес децентралізації. І дуже багато бюджетних, в тому числі, питань будуть вирішуватись на рівні громад. Тому я сподіваюся, що громади, які зможуть впливати, наприклад, на те, щоб у них були на місці гарна амбулаторія з лікарям з достойною зарплатою і з власним житлом. Для цього будуть вони мати бюджети. Щоб вони мали гарні школи, а місцеві бюджети дозволятимуть ті школи робити теплими і світлими. Щоб вони на місцях мали можливість залучати капітал, щоб вони інвестували саме на території їхньої об'єднаної громади. Дуже багато таких бюджетних питань переміститься на рівень регіону, на рівень місцевої громади. І тоді, я думаю, що політики центрального рівня менше займатимуться тим, що говоритимуть про високі зарплати. А багато питань буде саме до політиків місцевого рівня, які будуть відповідати за значну частину соціальних витрат. Окрім зарплати для народу, потурбувалися народні депутати про зарплату для себе. Депутати підняли собі зарплату до рівня міністра. Верховна Рада підвищила заробітні плати депутатів, прирівнявши їх до оплати членів уряду. За таку постанову напередодні проголосувало 235 парламентаріїв. Зокрема, голова парламенту отримуватиме оклад у 12 прожиткових мінімумів, це 19 200 гривень. Заступник голови 11 прожиткових мінімумів, це 17 600 гривень. Депутат, член комітету, це 16 тисяч гривень. Надбавки до окладу також будуть на рівні встановлено для членів Кабміну. Ну, хотілося б, пане Сергію, ваш коментар Я почути. тут буду дуже непопулярним. Я вважаю, що зарплати для Треба державних піднімати. чиновників і для депутатів мають бути високими, тому що ми ж хочемо, щоб нашою країною управляли краще. Так от зарплата має бути на рівні ринку. Туди ми маємо залучати кращих менеджерів. Так чи почнуть депутати краще працювати від того, що А от отримуватимуть тепер більше? починається наступне питання. Але дуже важливо, щоб з цією високою зарплатою були змінені вимоги до депутатів, тому що дуже часто у нас люди хочуть від депутатів дуже дивних речей. От якщо ви проглянете всі ці фокус-групи і соціологічні опитування щодо того, як люди вважають, хто має бути політик, то ви отримуєте такий результат, що люди хочуть, щоб нашими обранцями були бідні, чесні люди, які борються з всякими поганими іншими людьми, і які будують дороги, які ремонтують під'їзди, дають гречку і працюють психологами на округах, говорячи з людьми про їхні проблеми. Це дуже суперечливий портрет. Тому ми повинні розуміти, що ми повинні очікувати від народних обранців лише голосування за гарні закони, можливо, здійснення контролю над деякими іншими органами влади, які це має робити парламент. І, власне, все. І от тоді нам треба гарні менеджери. Але в мене є одна категорична умова. Дуже важливо, щоб і політики, і державні службовці, які отримують високу зарплату, дуже важливо, щоб за ним був контроль між прибутками і видатками. Щоб вони жили тільки на цю зарплату. Оце дуже важливо. У нас стартував безпрецедентний, як для світу, я не побоюсь цього слова, бо це справді так, процес відкритого електронного декларування. Коли ми всі можемо побачити, за що живуть чиновники. І дуже важливо, щоб вони жили лише за зарплату. Це має бути висока, достойна зарплата, значно вище ринкової. Але це має бути лише зарплата. І мені здається, величезна проблема української політики не в тому, що там у них висока зарплата чи низька зарплата, а в тому, що для багатьох депутатів вона взагалі не має значення, тому що вони на неї не живуть. Дуже важливо, щоб вони на неї жили. І тоді ми зможемо мати от тих от людей, які йдуть в політику винятково заради зарплати, винятково заради того, щоб щось зробити, і не будуть брати гроші у бізнесу в тіні на невідомо що, лобіюючи чужі інтереси. Але, пане Сергій, ви сказали про те, що суспільство висуває досить високі вимоги до народних депутатів, але є суперечливі, але є така, знаєте, звичайно проста вимога ходити на роботу. Тому що відвідуваність народних депутатів – це питання, знаєте, воно найбільш актуальне якраз в п'ятницю. Ну, сьогодні у нас Рада не працює, не можемо подивитися, скільки їх прийшло після голосування. Але зазвичай в п'ятницю, правда, їх просто можна перелічити на пальцях кількох рук. Погоджуюсь двічі
теж про це кажу, але існує нюанс. Настануть вибори. Оці самі депутати, які не ходять в п'ятницю чи в інші дні на роботу, підуть у себе на округи або просто підуть до людей. І люди підійдуть до них і не будуть питати, чи ходите ви по п'ятницях на роботу. А вони їх спитають, а що ви нам зробите на окрузі? А чи дасте гречку? А чи допоможете ви нам матеріально? Тобто вимоги людей до депутатів, на жаль, не такі, які змушують їх регулярно ходити на роботу. Контроль людьми над депутатами не здійснюється в контексті їхньої ефективної роботи в парламенті. Ну я, звичайно, не кажу про всіх людей і, звичайно, не кажу про всіх депутатів. Але є така тенденція, сумна тенденція, що депутати вважають, що нічого страшного не станеться, що вони не підуть на роботу, якщо вони підуть іншим часом на вибори і просто домовляться з людьми про щось інше, дадуть їм щось, зроблять щось на окрузі. І це стане основним критерієм, чому за них проголосують. Тому те, що депутати погано відвідують робочі місця і особисто не голосують, це не лише проблема політиків, це проблема громадян, які не ставлять до них відповідні вимоги. Пане Сергію, я дуже дякую вам за візит, за цю розмову. Сергій Таран, політолог, був гостем цієї ефірної години. Ми, власне, говорили про те, що приніс цей пленарний тиждень нам, зокрема, про голосування за бюджет на 2018 рік. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить «Заман». Я з вами не прощаюся. Дякую, що залишаєтеся із нами і не примикайтеся.